Єсть. Так, все, починаємо цикл лекцій від дорадників про органічне сільське господарство. Зараз Микола Биков, я описував його всі регалії, прочитає вебінар «Основи ферментації». Микола. Да, доброго дня. Це наша вже друга зустріч. Попередньо ми говорили за компостування, і якраз тема ферментування або створення природних стимуляторів росту, тому що я, в принципі, вважаю, що процес ферментування, він дозволяє створити якраз стимулятори росту в більшості випадків, чим саме добриво. Компостування більш підходить, воно більш якісно готує процес, а ферментування – це такий процес, який початковий. І от давайте ми визначимо, що таке ферментування. Це процес розкладання органічних речовин за допомогою мікроорганізмів. Різних мікроорганізмів, в основному бактерій, грибів, і в два процеси відбуваються. Або безкисневий доступ у кисню, це анаеробний, або аеробний з доступом кисню. В залежності від цього процесу відбувається різне ферментування і утворюються різні, по-перше, органічні речовини, органічні кислоти, нам важливо, перше. Друге, різний доступ елементів живлення, ну, ферментування, так як ми використовуємо невелику кількість об'єму маси, у нас буде менше поживних речовин, чим, наприклад, в компості, де використовується велика кількість об'єму. Друге, то есть, у нас будуть різні бактерії і гриби розвиватися в самому поживному середовищі. І в більшості випадків, якщо ви професійно будете займатися ферментуванням або створенням для себе, або для реалізації на ринку, наприклад, ферментованих органічних сполук, тобто, або я не знаю, краще стимуляторів росту, вони мають дуже високу, тоді ви будете вже більш детально досліджувати, які елементи ви отримуєте в процесі ферментації, які органічні кислоти у вас більше утворюються. Ну і, можливо, когось зацікавить, який кількість аміаку або різних сполук азоту у вас буде формуватися в процесі ферментації. Оцей висновок я собі взяв, запустивши чат GPT, я поставив собі і хотів подивитися, що він пише. Ну, в принципі, першу частину відповіді, що таке ферментація органічних речовин, він дав достатньо якісно, а вже більш розширено у нього деякі моменти були недосконалі. Але ми повинні розуміти, що в нас ферментація органічних речовин, вона буває різна. Зараз ми перейдемо. Яке завдання ферментації? Отут дуже цікаво від того, які завдання ми хочемо отримати, і ми повинні розуміти, які задачі виконує ферментація для конкретних задач агровиробників. Чи це рідкі добрива, це одна ферментація, наприклад, я далі буду розповідати, це там використання пташиного посліду, його розведення з водою, збражування, як кажуть в народі, тобто коли воно бродить, уходить надлишок азоту і використання як підлив. Там є висока кількість азоту, і це вже є добривом. Якщо ви працюєте, наприклад, з дрожджами, або ви працюєте з рослинною масою, розкладаєте, там менше буде, наприклад, азоту, а більше стимуляторів росту. Тому це більше буде не як рідкі добрива, а як стимулятори росту. У мене був приклад, я довгий час працював в лабораторії, і ми ставили експерименти, як впливають різні стимулятори росту на розвиток рослин. Особливо на початковій стадії ми пророщували насіння, яке обробляли різними стимуляторами росту в різних. Це були і бактеріальні, і грибкові препарати, єм-препарати, дрожджі, все, що було на ринку, ще все, що ми могли знайти, ми обробляли насіння і дивилися, як розвивається коренева система і перші листочки. Це в основному десь дослідження місяці. Ми бачили, що в більшості випадків усі форми ферментації, які є, вони впливають на збільшення або збільшення кількості кореневих волосків на початковій стадії, первинна коренева система, так називається, або подовження коренева система стає більш довше, як ми розвиваємо, або листова маса могла більше розвинута, або бути більше.
Тобто, ну, якби отакі. Тому я більше відношу всі ферментовані речовини як стимулятори росту. В деяких моментах ви можете на основі методу ферментації, тому що ви даєте їжу, там розвиваються якісь бактерії, створювати біологічні препарати. Наприклад, у мене був досвід, я вважаю найкращим фунгіцидним препаратом препарати на основі Bacillus subtilis або Bacillus megatherium. В народі їх просто така сінна паличка або капустяна паличка. Можна пошукати. В принципі, вона без проблем розвивається на різних середовищах і на відміну від інших мікроорганізмів, вона менше забруднює іншими елементами. Тобто її можна спокійно виводити. Виводити в різних середовищах. Там в жидкому середовищі, коли для ферментації використовується середовище поживне на основі агара або витяжки із цього, із кісток, або мелясин, там різне, або цукру. Тобто і тут ви можете розмножити Bacillus subtilis або псевдомонуси, наприклад, взявши хорошу матрицю. І ці препарати мають хорошу фунгіцидну властивість. Як більше випадків по листю. Деякі рекомендують в субстратах розводити триходерму. В принципі, в мене не дуже вдавалось, тому я більше от використовую. Тобто в процесі ферментації це розкладання біологічними елемент бактеріями субстрату. Ви получите і поживне середовище, тому що бактерії розвиваються, вони виділяють, і отримуєте високий титр спори. Ну, для присадибного господарства це може бути ефективно. Якщо велике у вас господарство, ви не можете собі дозволити купити, в принципі, така форма дозволить. Інокуляція ґрунту. В принципі, в дуже багатьох ґрунтах, які після інтенсивного застосування, наприклад, великої кількості мінеральних добрив, дуже низький титр і поживних бактерій, грибів. Тобто тому можна використовувати, інокулювати, тобто заражати поживне середовище, розвивати там якісь поживне і інокулювати ґрунт. Таке поняття є, в Україні воно не зустрічається, в Штатах вже дуже багато компаній продають і створюють. І в принципі є технологія, яка ми далі будемо розглядати, вона була побудована на тому, що ми відновлюємо ґрунт і інокулюємо ґрунт поживними поживними бактеріями, грибами. Хтось ще каже, я називаю інокулювати, тому що це більш правильніші терміни. Покращувати ґрунт. Якщо, наприклад, ви бачите, що у вас є низькі доступність фосфору, фосфомобілізуючі бактерії можна вирощувати на поживному середовищі, а це вони в процесі життя, вони ферментують органічну масу і розвивається самі. І коли ви вносите його в ґрунт, у вас відбувається збільшення кількості, наприклад, титру поживних бактерій, доступність фосфора. Ну, приклад, у нас є компанія в Дніпропетровську, вони масово використовують ферментування за допомогою гумі-реактора, я вам його покажу подальшому. І от 2 роки вони використовували велику кількість самого росту для стимуляції, і через 3 роки побачили, що доступність фосфору збільшилась на 30%, хоча вони фосфору не вносили. Тобто є така властивість, це покращення. І другий, останній момент, це коли ви маєте каплю і в органічному виробництві не можна підкислювати воду, наприклад, якщо вода у вас там 8,5 або 8,9, а ви хочете, щоб вона була в каплю оптимальна, там, наприклад, 6,5, вам треба підкиснути. В органічному виробництві або ви використовуєте лимонну кислоту, яка дуже дорога, їй треба велику кількість, або ви ставите ферментацію, наприклад, є, і ви можете отримати середовище для підкислення самої води. Також в 2 господарствах вони використовують дані ферментацію для того, щоб отримати просто підкислену воду високої концентрації кислоту, розводять з поливною водою і виходять до оптимальної pH. Юр, а можна виключити мікрофон, бо шумить трошки? Сорі. Да. Як в народі називається взагалі ферментація? Це цікаво, тому що є різні написи, назви, ви можете зустріти. Зелені добрива, часто це називають сидерати, а дехто називає там це іменно ферментовані препарати. Броділовка ви можете зустріти в такому російському терміні, народ використовує там. Я знаю, в Білорусі є такий Іван Руський, він використовує слово броділовка і пробує перевести процес ферментації в присадибному господарстві більш на промисловий такий рівень. Зелене пиво, тобто це називається в американців, у нас
Ми були в Голландії в 17-му році на навчанні по біодинамічному землеробстві, і Хью Ловел, який вів лекції, казав, це вирощуйте пиво. Ми не могли зрозуміти, що таке пиво. Це був окремий процес якраз створення ЄМ препаратів для того, щоб покращити ґрунт. Хтось називає просто пиво, хтось називає зелене, і багато консультантів писали, що ми вирощуємо пиво. Тобто виявляється, ну, воно пиво для рослин. Є, може бути, фіточай, рослинний чай, є такі терміни, багато хто використовує. ЄМ-препарати, ЄМ-броділки, це коли береться вже ЄМ-препарати, далі ми про це будемо говорити, і ви отримуєте в процесі ферментації, отримуєте, відбувається процес ферментації за допомогою ЄМ-препаратів. Зелений компост, є такий термін, коли ви компостуєте частково, наприклад, зелень, вона полурозкладається, потім робите витяжку. Це ще не є компост, тому що він не повністю ферментований, але є рідке органічне добро. Гумісток, один із розробників в Миколаєві, він розробив таку технологію, яка дозволяє, в принципі, використовувати дуже великі об'єми ферментованої речовини. І зелень добрива з трави. Це всі назви, які ви можете зустріти. Можливо, ще є якісь, я в принципі, всі вони пов'язані одне. Ви ферментуєте або розкладаєте складні якісь органічні сполуки до простих з використанням органічних мікробіологічних об'єктів, тобто бактерій, грибів. Вони їдять цю масу і утворюють якісь елементи. Які є типи ферментування? Тобто тут є насправді декілька, і крім того, що ми можемо це працювати з киснем або киснем, безкисним, анаеробним або аеробним, в нас ще є залежності від кількості води. Перше, це коли у вас рослинної маси або до 10%, це рослин, це може бути навіть дрожджі, там невелика кількість самої їжі, але велика кількість води. Мокре ферментування, я назвав так, коли у вас велика кількість рослин, а дуже мало води. Це якби оці два процеси в залежності від кількості води. Це моє групування для того, щоб просто пояснити, що в залежності від кількості води у вас буде два процеси. Також процес розділяється на сировину. У вас сировина може бути зелені рослини, солома, тирса, відходи кухні, гній, пташини послі, дріжджі, меляси. І суміші. Вони можуть однокомпонентні. Це коли ви, наприклад, використовуєте тільки зелені рослини. Або ви використовуєте тільки гній. Або ви використовуєте тільки пташини послі. Або ви використовуєте тільки дріжджі. І або багатокомпоненти. Наприклад, зелені рослини ви додаєте частину гною або там землі, або попелу, наприклад. Тобто є різні рецепти, знову, всі рецепти, які ви бачите в інтернеті, часто це були розроблені довідники в радянський час, тобто вони в довідниках для городництва, вони розписані, в професійній агрономічній літературі ви її не зустрінете. Там, в принципі, а от в довідниках для городництва дуже багато було рецептів. Вони є різні, вони кожен, по суті, сам може створити, якщо там в нас по біологічним препаратам, по там компостам є більш-менш регламентовані рекомендації, то тут уже як сам мастер, як з борщом, кожен розуміє, що є компоненти, і кожен розказує, що його борщ найкращий, і робить різні суміші. Я не класифікував їх там. По цьому, в принципі, це нема сенсу. Я коли мені розповіли ЄМ-ферментування, я подивився і розробив ще декілька рецептів. Бувало, ти приїжджаєш до фермера, от він хоче ЄМ, а в нього немає якогось елемента, і ти придумуєш, розуміючи, як побудована. Так, тепер, які складові ферментування або склад ферментів. Оце дуже важливо, треба розділити на декілька компонентів. Є поживне середовище або їжа. Ну, я думав, як назвати, вирішив взяти з біотехнології,
як от вони вивчають, вони використовують поживне середовище. Люба органічна структура є поживою для того, щоб на ній розвивалися гриби і бактерії. В основному два у нас компонента. Гриби і бактерії, віруси не розмножуються в цих середовищах. Ми не використовуємо нематоди або черв'яків для створення ферментування. Вони по цепочці розкладання поживного середовища або рослинної маси, або тварини, вони йдуть після того, як попрацюють бактерії, гриби, потім вже розвиваються інші комахи. Тому ви повинні завжди пам'ятати, яке у вас поживне середовище. Це може біологічна маса, тобто залишки рослин і тварин. Ну, зрозуміло, що на рослинах, тваринах все одно живуть якісь бактерії, гриби, навіть коли вони живі, тобто в нас в будь-якому тварині, в кишечнику живуть гриби, бактерії. На поверхні людини, тварини живуть якісь гриби, вони можуть бути корисні. Так само і на рослині. Поки об'єкт якби має життя, так би так сказати, живий, ми можемо боротися, щоб ці бактерії, гриби нас не з'їли. Коли вже життя йде, тобто біомаса залишається, це є пожива для бактерій. Тому якби ми повинні розуміти, що біологічну масу можна ферментувати. Або вона буде розкладатись, наприклад, десь на свалці, або ми можемо взяти якусь рослинну масу, в основному будемо говорити за рослинну масу, про тварин ферментування є технології, я її не буду давати, рибу також не буду давати, достатньо складна і вонюча справа. Тобто ви не завжди зможете це зробити. Друге, у нас є білкові сполуки, тобто любе борошно бобових рослин ви можете використовувати для ферментування. Я знаю, що що використовують, вирощують ЄМ гриби і бактерії на залишках зерна, я забувся, як воно називається, але, в принципі, ви можете без проблем взяти, наприклад, борошно, розвести його і на ньому вирощувати. У мене був приклад, коли, ну, як субстрат, я використав горохове борошно, так як треба було дуже швидко. У нас розвинуло все, що попало, але мені треба був просто дуже швидкий стимулятор, висока температура, у мене було борошно тільки, ми фермера поставили бочку, заклали, інтенсивно отримали стимулятор і простимулювали в каплю рослини. Вони інтенсивно розвивалися. Вуглеводні сполуки, цукор, меляса, варення. Тобто дуже часто в рецептах ви можете зустріти. Беремо там якісь бактерії і додаємо там чарівне варення, і ми получаємо якби поживне середовище. Да, бактерії, гриби, вони ростуть на вуглеводних сполуках, і це відбувається розкладання органічних сполук у вигляді меляси або цукру на більш прості виділенням органічних кислот, виділення газу, ам'яку. Процес ферментації може бути на цих середовищах. Знову, ці всі процеси дуже складні. Якщо брати промислові, дуже важко, ну, вони потребують певних процесів. Якщо брати домашні умови, в принципі, їх можна ферментувати в тих пропозиціях, які я подам. Мінеральні елементи, в принципі, якщо ви відкриєте біотехнологію, ви знайдете ряд субстратів, мінеральних складів, на яких розвиваються бактерії. Ви можете як розвивати ці бактерії і в той же получати поживне середовище. І відвар, м'ясокосний відвар, він також може бути ефективний. От один із відомих таких агрогомеопатів з Мексики, Радко, тільки професор Мексиканського університету, він розводить завжди всі свої бактерії і розстимулятори на основі відвару картоплі і відвару буряка, відвару макаронів. От він казав, що фермерам, ну, там багато макаронів, він каже, коли відварюєте макарон, зливайте і спокійно туди додаєте бацилію субтіліс, вона поїдає якби самі макарони, тому що в них є залишки муки там, і ви получите хороший субстрат для того, щоб підживлювати рослини. Тобто, ну, такий варіант може бути, ви можете це робити. Один у нас, у мене був, ну, дуже бідний фермер з Білорусі, йому допомагала балтійський проєкт, і от він, ну, нічого вже немає, говорю, окей, що в тебе є?
А він каже, я свиням варю буряк. Я говорю, окей, все зливай в одну ємкість, ми туди додаємо такі-то, такі-то препарати, купи там 5 літрів, і вони в тебе будуть розвиватися. І він, в принципі, інтенсивно поливав їх на овочах і отримав хороший результат. А це все ферментування. По суті, розкладання простих складних пилу за допомогою мікроорганізмів до простих. Друге, ми повинні розуміти, що крім поживного середовища, нам потрібно мати організми, бактерії, гриби, які розкладають поживне середовище або біомасу. Отут у нас дуже багато є різних міфів. Я не буду їх розвіювати, тобто любий вам компанія, яка продає препарати, яка або там в нього вийшло, буде розказувати, що от мої бактерії найкращі. Якщо ви хочете, наприклад, займатися фертилізуванням. Насправді ситуація більш складніша, коли ви берете любе середовище, додаєте бактерії, або там берете, наприклад, соло, гній і перемішуєте на самому гної багато бактерій природних. Друге, коли відбувається процес ферментування, виділяються дуже такі летючі органічні сполуки. І от ці летючі органічні сполуки, коли ви відкриваєте, відчувають бактерії, гриби і всі спори летять. Були дуже багато досліджень, побачили той запах, який нам кажеться неприємний, він дуже приємний для бактерій. От якраз Радко показував, що він робив різні субстрати, отримав різні запахи, вони класифікуються, і він казав, які бактерії прилітають на той або на інший запах. Ну, я в нього купив книжку, прочитав, було дуже цікаво, але я зрозумів, що я не можу визначити, які бактерії попадуть на різні субстрати. Ну, і це, в принципі, мені було цікаво з загального розвитку. Тому ми повинні розуміти, що коли ви ферментуєте, і у вас немає закритої системи, коли ви там захищаєте фільтрами бактеріальні приміщення, свої ферментатори, у вас ззовні налетить дуже багато різних організмів. Головне, щоб ці процеси були правильні, ви контролювали і у вас не було забруднення шкідливими елементами. Ми про це поговоримо. Коли ви, наприклад, берете крапиву і ліжете, складаєте в бочку, у вас починає інтенсивне розкладання і булькання. Оце, ну, хто закладав, утворюється піна, специфічний запах і приємний запах насправді. Ви можете достати через деякий час цю крапиву, ви побачите, як листя розкладається. Це говорить про те, що це уже сама основа, сама перша листя, вже процес закінчився, якщо брати так. І ви будете здивовані, ви ж нічого туди не додавали. Чому за 3 дні, ну, починається інтенсивне розкладання? Це значить, що на поверхні самій листі є дуже багато бактерій. Рослина втратила життя, бо пішло з неї життя, і вони починають живитися. Ви даєте умови, залишаються ті бактерії, які можуть жити в водному середовищі без великої кількості кисню, і вони інтенсивно розкладається. В процесі розкладання виділяється велика кількість органічних сполук, і ви получаєте дуже сильний стимулятор росту. Ну, от недавно мені, ви може бачите, Андрій Каленяк писав, і він інтенсивно використовує в себе на теплицях, в нього 2 теплиці у Львову, от іменно витяжки з крапиви. І в нього, коли приїжджає орган сертифікації, каже, так, у вас тут були азотні добрива, бо помідори мають, ну, величезне листя. Він каже, ну, перевіряйте, в принципі, ось брашку у мене, він брашку називає, із крапиви в мене він стоїть величезні бочки, там озеро прямо із пленки зроблено. Ну, от я завжди поливаю. Він приводить приклад, ну, і це працює. Але він, в нього величезне озеро, де він скидає туди всю крапиву, яка росте в нього на ділянки. Ну і третє є компонент, який ви повинні розуміти, це додаткові елементи. Це попел, глина, фосфоритні, добрива, фосфоритна мука мається на увазі, ми говоримо про органіку. Це ті елементи, які дадуть вам додаткові поживні речовини. Якщо ви додаєте, наприклад, попел, то там при водній витяжці і в процесі бродіння, ми говоримо, що піднімається кислотність, стає більш кисле середовище, з цього попелу виділяється велика кількість перше калія, а це другий елемент після азоту, який потрібний для того, щоб плоди були якісні. Ну, коли у вас огірок він рівний, не покручений, це знає, що калію у вас достатньо. Якщо він змінив структуру, калію може бути недостатньо. Або листя помідора нижні починають жовтіти, в більшості випадків це калій перетікає з нижнього листя на верхнє. Тому його знизу завжди обривають, щоб не втрачати
і щоб на них не розвивалися хвороби. Коли ж ви додаєте туди, кислотність падає, тобто вона стає високу кислотність, наприклад, у вас вода була 8, а в процесі бродіння ви отримали 4,5. Із попелу, із глини, з фосфорної муки достається додатковий фосфор. А фосфор – це другий, третій елемент, який формує кореневу систему і дає стійкість проти хвороб. Ну, ми робили ці дослідження в лабораторії, спеціально додавали різні компоненти в попел, в глину і дивилися, як збільшується кількість фосфору. Якщо ви, наприклад, це робите на великих об'ємах, в там тонні бочки, ви можете отримати безплатний глину з глини або фосфорної муки, доступний фосфор з органічними кислотами, які даєте в каплю, воно працює. В кінці я покажу схему, як це може бути. Що відбувається під час ферментування? Ось у вас дві, бачите, дві клітини. Це клітина рослини і клітина тварини. Перше, поживний субстрат дає поживу. Це їжа для всіх інших маленьких мікроорганізмів. Тобто життя пішло, і на цьому тому, що залишилось після життя, розмножуються інші організми. Такий цикл нашого буття. І в рослини, і тварини, і в цьому. Бактерії поїдають. І там є послідовність, які бактерії на початкових етапах поїдають, які поїдають пізніше. Цей цикл у них дуже швидкий. Тобто цикл може бути 1-2-3 дня, в дрожджі взагалі там пару годин. І вони за рахунок інтенсивного розмноження, інтенсивного поїдання цієї поживної середовища, вони розмножуються. В процесі поїдання вони виділяють органічні кислоти. Для них це відходи, для бактерій. Ці органічні кислоти частково розчиняють клітинну оболочку клітин і тканини і дають поживу для бактерій. Тобто таким циклом вони покращуються. І чим більше у нас є їжі, чим більше інтенсивно розвивається, тим утворюється у нас велика кількість органічних кислот, які є корисні для рослини, як стимулятори росту. Як, коли, ну, я написав, да, що відбувається розкладання поживного середовища, і у нас понижується кислотність самого субстрату. Ви можете взяти, закласти простий експеримент, взяти, наприклад, трохи трави в банку, туди там одна треть заповнити, залити водою, поставити в теплу воду і через 10 днів перевірити кислотність перед тим, як закладаєте, і в кінці. Ви побачите різницю. Тобто може бути на 2 одиниці, може бути на 1, все в залежності від того. Це називається перша стадія ферментування. Коли ви далі будете працювати з цим середовищем, вона буде не мутна, вона буде така темно-зелена, у вас знов кислотність підвищиться. Це інший процес, який називається, ну зараз ми будемо говорити за просту ферментацію. Тому ми повинні розуміти чітко, що всі субстрати є поживі для бактерій. Самі бактерії ми можемо брати з природи, тобто ми можемо купляти, ми можемо створювати свої. Тобто, ну, один із прикладів, да, коли ви берете солому, як розводиться перша сінна паличка, береться солому, щоб вона була напівгнила, закладається в бочки, заливається водою, і у вас іде інтенсивне бродіння сінної палички. Навіть ви можете побачити такий маленький нальот на поверхні води, знаєте, як жир, наче такий плаває. Можна навіть глянути, наче олія налита. І буде запах специфічний сінної палички. Хтось, мені він подобається, хтось каже брудними шкарпетками. Це буде розкладатися на соломі. І потім в процесі, якщо ви це довго будете тримати, воно буде інтенсивне, ви можете використовувати цей маточний розчин для, наприклад, того, щоб розкладати вже зелену масу, де може бути різні бактерії. Тому ми повинні пам'ятати, які обладнання нам потрібні. Ну, я буду говорити за промислове ферментування в фермерському господарстві, де ми не можемо створити ідеальні умови закритого типу, де є чистий, де ми розмножуємо. Але ми можемо розмножувати, якщо ми маємо хорошу маточний розчин, і ми хочемо отримати велику кількість. Вам потрібна ємкість. В принципі, зараз дуже багато пластикових бочок. Рекомендую пластиковий, не залізний, тому що в процесі, якщо ви будете використовувати, наприклад, любу залізну бочку, вона ж не завжди насправді з заліза, там може бути сплави. В процесі
підвищення кислотності, там 3-4,5, 3,5, воно буде роз'їдати, не дай Бог, там буде алюміній або ще якісь сплави, воно буде попадати в розчин, і це рослина буде йти в стрес і будуть проблеми. Тобто вам треба ємкість, рекомендую пластикові бочки, їх дуже багато, вони там 50 літрів, 25, 10 літрів, тонна, тобто є 3-тонні, є, створюють де, там 10-тонні, наприклад, в Краматорську була компанія, і вона є, вона, кажеться, вони перемістились, вони готовили препарат гумісил, в них для виготовлення гуматних препаратів вони робили 20-тонну пластикову ємкість. Тобто це інша технологія, але по суті пластик дозволяв їм робити величезні такі ємкості. Хлопці з Нової Каховки, зараз цього підприємства нема, Віталій Логов, вони використовували 3-тонні такі ємкості, і там вони ферментували. Вони використовували два процеси – анаеробний і аеробний. Тобто ємкості можуть бути і різні, ви повинні розуміти, що вам потрібно і як. Друге, у вас повинен бути, оце бачите, малюнок, це компресор, це акваріумний компресор, вони продаються, їх різна ціна, ви можете купити і використовувати аеробний метод ферментування, коли ви насичуєте кількість азоту киснем, і там розвиваються вже бактерії, які в аеробних умовах роз'їдають органічну масу, з'їдають поживне середовище і створюють процеси ферментації, створюють нам речовини, які ми можемо використовувати. Також цей процес є різний, ви можете використовувати, ви можете не використовувати. Якщо ви хочете швидко отримати, наприклад, хороший стимулятор росту, ви повинні використовувати аеробні умови. Я знаю, що Віталій Логов звільнить свою територію, Каховку, і знову Каховку. Вони планують знову поставити виробництво. Вони використовують два підходи. Це аеробний і анаеробний. Але в них є був хороший маточний субстрат. Вони вирощували різні препарати для різних потреб. І компонент, який я рекомендую, якщо ви працюєте з попелом, якщо ви хочете додати глину або фосфорну муку, вам треба дренажний насос. Тому що якщо ви кинете просто в бочку цей попел, він буде лежати. Якщо ви кинете його і почнете інтенсивно використовувати дренажний насос, він буде інтенсивно перемішувати. І оці частинки глини, частинку попела, які тверді, на яких знаходяться всі поживні середовища, вони будуть постійно рухатись підкисленому середовищі і виділяти поживні речовини. Також всі субстрати, які ви отримуєте в процесі ферментації, вони будуть забруднені різними елементами. Вам потрібно його обов'язково фільтрувати. Якщо ви працюєте, наприклад, з оприскувачем, у вас велика капля, вам один процес очистки. Якщо ви працюєте з каплею, наприклад, ви хочете подавати в каплю, вам треба більш складний процес фільтрування, і тут треба буде насправді постаратися, тому що в цих середовищах завжди є залишки рослинних мас. Частинок рослин, дуже дрібних, вони будуть забивати емітори каплі. В принципі, це основні компоненти, які вам потрібні. Рецепти. О, давайте, я про це я пояснив. Мене Віталія попросив прошлий раз не вникати в біологію, щоб я не перегружав вас біологічними процесами. Хто хоче дуже сильно розібратися, є в університеті Шевченка кафедра і біотехнології. Можна взяти купу книжок, прочитати, як відбувається ферментування, які бактерії, як там, у них дуже така кладязь. Так як виходить, що я все-таки агроном, мені цікаво, як зробити рецепт для поля, я не буду цього розповідати. Якщо хтось захоче, ну, може Віталія запросить когось із кафедри біоферментування, вони можуть розказати біологічні процеси складними термінами, латиницею, з цими процесами різними, послідовності, якщо це буде цікаво. Я пробував розібратися, зрозумів, що мені це, да, було цікаво, я розбирався, але практично я зрозумів, що ну, я не отримую тих ефектів, які є. І є перший рецепт, який є, це гній і послід.
Ця технологія ще була розроблена в радянські часи, в 60-ті роки ХХ століття, а в деяких книжках, довідниках я знаходив і в книжках 30-х років, 40-х років, вже радянський час, коли зрозуміли, що треба вирощувати овочі, кріпаків багато в колгоспах, вони почали робити різні витяжки з гною, і люди руками це все підливали. Тому в нас якби в селах і привикли робити руками, розводити і от підливати півсі ковшиками або ліками всі різні такі субстрати, або використовувати ще жижу, ну, тваринну жижу, перемішану з самим сечею. Але давайте перейдемо до ферментування. Є два процеси. Це використовування гній копитних тварин. Тобто цей гній можна перше отримувати компост, тобто різними тими способами, які ми писали. А можна закласти в ємкості обов'язково, налити велику кількість води. Є різні пропорції. Наприклад, я зустрів, що ми розводимо 1:5 – це частина гною і 5 частин води. В цей, або, наприклад, в посліді 1:10. Знову, є дуже багато рецептів, вони різні. Науково не доведені ні один, ні другий. Тобто ви не знайдете наукових статей, кандидатських, докторних, по даних рецептах. Вони є в певних довідниках для домогосподарств. В більшості випадків використовують два компоненти. Чому? В основному проблема великої кількості азоту. Якщо ви просто розведете і внесете його, не ферментуючи, тобто не даючи процес розкластися, оцей і надлишок азоту вивітритися, або розкластися на більш прості сполуки, або їх, щоб їх з'їли бактерії, ви можете використати таку витяжку із гною, якщо він особливо не компост, бо компост, ну, ми не можемо ферментувати, він вже закінчився, ферментація. Ви почнете підливати помідори, огірки, у вас дуже хороші будуть такі листя, а плоди можуть бути маленькі. І в них буде велика кількість нітратів. Тому бажано, щоб був процес ферментації, тобто розкладання складних сполук до більш простих за допомогою бактерій. Повірте, на поверхні самого гною або посліду завжди уже, якщо вам ви візьмете з курника або з там, де є тварини, у вас завжди буде вже достатня кількість цих бактерій, грибів. Вони в водному середовищі швидко розкладуться. І ви отримаєте середовище, яке органічну таку масу, в якій буде велика кількість доступних азоту в основному, тому що там дуже мало буде калію, фосфору, він все-таки залишиться в твердій частині гною і пташиного посліду. Його так просто не можна достати. Друге, у вас в цьому субстраті буде велика кількість органічних сполук, які виділять бактерії в процесі поїдання самого посліду і самого гною. І коли ви будете підливати, розводячи обов'язково його з водою, ви можете отримати інтенсивний ріст рослин. Знову, є дуже багато рецептів, в більшості випадків ви розводите 1:1. Є рецепт, коли кажуть, що на 10 літрів треба додати або суперфосфат, або попел. Ну, знову, це зв'язано з тим, що ці, що суперфосфат, що фосфорит не борошно, що попел, вони мають всі елементи важкодоступній формі, тобто вони так просто водною витяжкою не витягнуться. Якщо ви почнете болтати, ви перше, що заберете, калій, а в нас ситуація така, що коли у вас розкладається люба гній і послід, у вас велика кількість азоту. А коли ви вносите під рослини, у вас співвідношення азоту до калію повинно бути 1:3. Одна частина азоту потребує 3 частини калію. Якщо цього нема, у вас велика кількість азоту, у вас буде надлишок нітратів. Тому якби, ну, бажано з цим завжди працювати. Тому ви можете додати, у вас буде підкислена вода, і попел, і фосфор вам віддадуть велику кількість калію і частково фосфору. Це перший рецепт. В принципі, він дуже часто, ви можете пам'ятати, завжди розказував, в теплиці треба поставити бочку і туди кинути пташиний послід. Нехай воно бродить.
Перше, воно виділяє вуглекислий газ, так, це є, виділяє частково метан, це також корисно для теплиці. І друге, ви получаєте поживне середовище, яке ви можете з допомогою ручної там праці взяти його палити. Я бачив це в великому господарстві, вони в кожній теплиці ставили таку бочку. Ну, є один момент. Руками не наноситься. Тобто це може бути одна-дві теплиці. Я пропонував трошки інший механізм. Це коли ви робите, якщо, наприклад, у вас два рядка помідорів або огірків, то з одної сторони, з другою, ви робите рівчаки і ви туди вливаєте. Тобто за допомогою того самого дренажного насосу. Тому що в каплю таку суміш ви не внесете. Вона заб'є, тобто вам треба придумати, як це максимально упростити. Руками, ну, я не вважаю, що це правильно носить в вік айфонів і штучного інтелекту. Тому можна завжди знайти, і дренажний насос, він може до 20 метрів спокійно вам поливати. Треба просто обдумати, технічно це вирішити. В одному господарстві, я агроному розказав, він показав, що він це зробив, і зразу вніс оцю субстрат, який вони виносили. Да, був певний запах, але помідори, огірки продавались в Києві в дуже багатьох магазинах, і він був задоволений. Ну, запах на них не був, тому що він їх мив. Тепер часто є рецепти на траві, їх також дуже багато, всі роблять, люблять настоянку на крапиві. Вибачте, ага, все нормально. Так, мене взагалі добре чутно, Віталь, бо я не чую зворотнього зв'язку. Чутно, чутно, добре. Віталій там нехай це, теж тренується. Так, тепер рецепти на траві. Чим мені вони цікаві? Тому що багато продвинутих городників, це от я хочу слово продвинений, я сьогодні говорив з менеджером Юліт, з Наталією, і вона розказувала, от як вона вирощує, і каже, ну от я так роблю. Ну ви продвинуті, тому що, наприклад, багато селян не робить цього. Це вже люди роблять, які там трошки начиталися, трошки подумали, поспілкувалися. Ну, в американців в них дуже багато таких об'єднань, і в Європі людей, які от займаються городництвом, не з точки зору виживання. У нас часто городництвом ми займаємося там в селах для того, щоб не купляти на базарі, мати достатньо їжі. А вже коли люди це роблять з точки зору там розвитку своїх особистих навиків, вони хочуть спілкуватися з природою, вони хочуть розвиватися, розуміючи, що відбувається, вирощувати екологічно здорову їжу, розуміти, що їжа – це їхня, і вона призначена для них, і в них, ну, якби ми створюємо певне таке середовище спілкування з рослинами. Так от, бур'яни у нас завжди є, і цю траву завжди можна або компостувати, або робити такі от в бочках, ферментацію в бочках. Дуже багато рецептів, можна використовувати крапиву, там нічого не треба. Є знову аеробна і анаеробний метод. В принципі, не разу не зустрічав, ну, дуже багато сперечань, що краще. Я не провіряв ні в одній лабораторії, тому що насправді любий там хороший мікробіолог, я не говорю, він може сказати, що ми знаємо, ми описали тільки 1% бактерій грибів, які є в природі. І з цих 1% можна визначити і ще там 10%. Тому, коли ви даєте в аналізі, вони опишуть його, тільки опишуть ті бактерії, які вони вже змогли класифікувати, а їх дуже небагато. А ще, крім того, класифікації, вони можуть, наука вже знає, що ці бактерії роблять, як вони впливають на рослину, проводячи різні експерименти. Тому, коли ми робимо такі відкриті системи, не контролюючи в спеціальних ферментаторах, не контролюючи в біозавод, біолабораторіях або в біозаводах, ну, там у нас буде дуже багато. Є одне жорстке правило, яке я хочу, щоб ви дотримали. Ніколи, якщо ви працюєте з травою, не додавайте людські фекалії, раз. Не додавайте свіжий гній, тому що це не треба. І робіть тільки на рослині, або гарно компостовану рослинність, ну, компост. Навіть от перша система з гноєм, я обережно завжди до нього ставився, тому що
там все-таки можуть бути хвороби, які можуть бути некорисними для людей. Тому трава повинна бути корисна, ну, вона більш корисна, на ній не розвиваються ті патогени, які шкідливі для людини. Ну, зрозуміло, що не треба рвати траву там, де у вас було звалище якесь, де був якийсь старий гнійник або стояв туалет. Тобто за цим треба слідкувати. То ви повинні розуміти, де ви берете траву, щоб там не було залишку фунгіцидів, інсектицидів і якихось там гербіцидів. Це не є критично, вони можуть перейти вам в водний розчин, але ну, в таких випадках вони не дуже небезпечні. Тепер як відбувається ферментація? Тобто приблизно усі рецепти завжди використовують такі поняття, як дві треті трави чи одна третя трава або половина. Насправді від цього мало що буде мінятись. Головне, що ви коли закладаєте, ви повинні дивитись ступінь розкладання самої трави. Ступінь розкладання дуже добре видно на крапиві. Коли ви закладаєте на крапиві, ви там дивитесь через 7 днів, через 10 днів і дивитесь, чи листя розпалося. Якщо воно розпалося, повністю вже перетворило жель або посіло вниз, це значить, що їжу постійно з'їли. Це можна працювати з нею. Є різні фази розкладання. Я, наприклад, вважаю, що вже через 3 дні можна цей субстрат використовувати, вже й буде поживне середовище, буде хороший стимулятор росту. Деякі випадки люди роблять, коли першу воду зливають, наприклад, ну, як в самогоні, первак зливають. Надіюсь, Віталія вирізе. Коли ви зливаєте, ви додаєте цю воду вже от першу, яка отримали ви з водною витяжкою, всередину знову ферментатор. Це пришвидшує. Така практика є, в принципі, це хороша практика. А можна використовувати на поля. Є дві речі. Ви повинні чітко розуміти, що вас почне бродіння. Це інтенсивне поїдання самих найпростих сполук. І тут буде інтенсивне виділення метану, а там є азот в формулі, ви пам'ятаєте. Тобто надлишку азоту буде уходити. Друге, у вас буде виходити вуглекислий газ. Якщо ви хочете, щоб менше було метану, тоді треба додати зв'язуючі елементи, це в більшості випадків кальцій. Але ну, насправді якби не дуже це вдається робити. Тому вам бажано використовувати і відслідковувати, щоб як тільки процес бродіння завершився, піна спала, ви забирали, щоб не було інтенсивне виходу азотного середовища. Друге, у вас може бути перша вода, яку ви отримаєте, вона буде така, я покажу далі фотографії, вона буде світло-жовта. Це вже є поживне середовище. Поступово вона буде коричнювати. Це буде говорити про це, що рослинна маса, яка у вас є, вона буде гуміфіковуватись і у вас буде вже формуватися фульвові кислоти та гумінові кислоти. Але от якраз це набуває коричневого кольору. Це на рослину вони впливають по-різному. Хтось каже, що краще використовувати оцей субстрат свіжий або молодий, або вже гуміфікований. Я рекомендую завжди використовувати. Уже як тільки ви отримали першу середовище з пониженням кислотності, це вже є поживне середовище для рослин. Тобто можна не чекати, якщо вам потрібно. Якщо ви дочекаєтесь, у вас розчин, ферментація буде вже в завершеній стадії, це буде корисно. Тобто давайте вернемося. Тобто у нас ми закладаємо 2/3 трави, вона будь різна. Рекомендую крапиву, конюшину, ну, бобові, клевер, ну, якісь отакі бобові. Якщо у вас є можливість висіяти горох, вику, для того, щоб вони швидко розкладаються. Дуже погано розкладається трава, наприклад, осот, дуже погано розкладається пиріг, дуже погано розкладаються ці тверді бур'яни. Тобто вони дуже неніжні, і в мене був приклад, я заклав, думаю, о, щас класно, у мене купа цієї трави, а вона дуже довго розкладалась, тому що в структурі самих цих трав дуже велика кількість кремнезину. Тому бажано, щоб у вас було або декілька трав, тобто, наприклад, ви робите суміш конюшина і берете, наприклад, там пиріг або трава із газону, тобто де цвірда. Ви перемішуєте, ви розумієте, що перше у вас з'їсться бактеріями, ферментується у нас конюшина або якісь інші бобові рослини, а другим у вас піде якби вже оця трава з твердою поверхнею.
І ви тоді зможете отримати. Перший етап ви повинні чітко відслідковувати, щоб була температура. Найкраща температура від плюс 16 до плюс 26. Коли перегрівається, у вас йде дуже погіршується процес ферментування. Воно навіть може бути вже не дуже придатним. Тому, якщо ви ставите десь бочку, бажано, щоб, наприклад, уже в цей період вона була мала тіньок і не було перегрівання. Тобто, треба захищати її. А весною, навпаки, треба, чим раніше ви поставите і зможете, щоб вона нагрівалася, ви отримаєте поживний розвиток. От, наприклад, в хлопців Нові Каховки, Віталія Логова, у них було в приміщенні, вони починали працювати від початку року для того, щоб наробити препарати і отримати, дати фермерам, щоб вони могли обробити насіння, ну і вплинути на стимуляцію на першому етапі. Тобто все залежно. Друге, ви повинні чітко розуміти, що вам треба слідкувати за водою, щоб вона не була брудна і щоб не було хлору. Хлор, ну, от якщо, в принципі, ви берете воду із загального системи водогону, буває періодично хлорування. Цю воду не можна використовувати, дайте свій стоятись, хлор уходить. Тобто, тому що хлор погано впливає на процес розмноження бактерій. Друге, які норми застосування? Отут дуже цікаво, тому що норми застосування різні. Ви можете зустріти різних людей, вони будуть розказувати, розводить 1 до 5, розводить 1 до 10. Я передивився дуже багато матеріалу, зразу скажу одне. Під корінь ви розводите 1 до 10, тобто ви бачите, я написав від 8 до 12, можна розвести, поливаєте під корінь через кожні 14 днів. Чому 14 днів? Це вже досліджено і дуже багато є статей біологія розвитку рослини. В неї є два етапи розвитку завжди. Кореневе, коли вона втратить енергію на розвиток кореневої системи, і у верхню частину, надземну, коли вона втратить енергію на утворення листя. Коли в неї відбувається формування плодів, то час на кореневе вона менше тратить. І ми повинні розуміти, що за 14 днів вона 7 днів розвиває кореневу систему, уділяє туди більше енергії, а 7 днів формує верхню. І от коли ви дали добрива, то оці добрива будуть їстися і з'їдатися, або там стимулятори росту, вони будуть за 14 днів. Після 14 днів вам треба знову повторити. Якщо ви починаєте кормити рослину, ви повинні розуміти, що вона пристосовується, що в неї появляється процес харчування. Тому це дуже відповідально. Або ви її там постійно для себе розробляєте технологію, і ви через кожні 14 днів підживлюєте чи ферментованою там пташиним послідом, чи гноєм, чи травою. Тому що якщо тільки ви приучите, а потім зупинитесь, рослина буде чекати, вона потратить енергію, і у вас зменшиться урожайність. Рослина, ну така цікава штука, в неї дуже швидко вона формує нову пам'ять. Це дуже часто використовують селекціонери. Вони формують сильні сорти, приучуючи їх хорошо харчуватися. Коли вони попадають в екстремальних умовах, вони інтенсивно розвиваються, але вже наступне покоління вже не пристосовані до інтенсивного розвивання. Тому ви чітко повинні для себе визначити, як ви працюєте. Друге – по листу. Коли ми говоримо по листу, ми розводимо від 10 до 20 разів. В чому особливість? Листя по-іншому працює біологія. Коли ви вносите стимулятор росту по листя, любі органічні кислоти, що відбувається? Коли ці органічні кислоти попадають на листя, а листя не харчується ним. Це дуже часто листове харчування. Це трошки некоректний термін, тому що листя просто получає кислоти і стимулює фотосинтез. Тобто процес фотосинтезу збільшується в декілька разів. У мене був такий приклад, ну, в лабораторії ми купили прибор, який визначає спектрофотометр, якщо хтось знає, він визначає активність листової поверхні. Тобто там пробірка, ви туди роздавлюєте листя, капаєте туди отриманий зелений розчин і дивитесь, яка активність хлоропластів. Спектрофотометр показав показники, потім ви додаєте різні елементи і дивитесь, як у вас збільшується фотоактивність.
І цікавий був такий річ, ми там по 100 зразків робили кожен день, лаборант капав різні елементи, симуляторами дивилися залежності які. І от одного разу вона показує, що у нас дуже низька ефективність. Тобто в контролі висока, а коли ми капаємо менше. І виявилося, що перед цим було внесення добрива, і протягом 3 днів по листу у нас була дуже висока фотоактивність, активність хлоропластів. Вибачте, що свої півводи, бо вже заговорив. Відбулася дуже висока активність хлоропластів. Так от, ви повинні чітко розуміти, якщо ви не підживлюєте рослину поживним середовищем, а лист оприскуєте тільки по листю, ви створюєте не дуже хороші умови. Листя починає інтенсивний фотосинтез, воно формує цукри, кидає в кореневу систему, а коренева система не може в зворотному форматі передати поживні речовини наверх. І рослина входить в стрес. Тому ви повинні завжди пам'ятати, якщо ви кормите і даєте хорошу основу в кореневу систему, тоді ви можете працювати по листу або не зловживати цим. Ну, тобто є такі рецепти. Я коротко розповів, далі я просто буду йти по рецептам. Друге, є поняття дрожджі. Дрожджі, ну, ви знаєте, що це гриби. Тобто вони інтенсивно розвиваються. От є дуже багато рецептів, коли ми беремо сухі дрожджі, там дрожджі львівські для самогона. Тобто ми додаємо цукор, дрожджі інтенсивно розвиваються. В нас виділяється перша велика кількість органічних кислот, поступово виділяється частина і спирту. Спирт для рослини теж корисний, це є стимулятор росту. Навіть є деякі рецепти, які кажуть, що там певна кількість спирту, вони розводять грілку і прискають по листю і показують, що листя дуже інтенсивно розвивається. Є така практика і, в принципі, декілька людей, яким я довіряю, вони рекомендують це працювати. Ну, давайте вернемося до дрожджів. Дуже часто рекомендують використовувати дрожджі. Дрожджі інтенсивно розвиваються. Є один момент. Найкраще це робити для розсади або коли ви посадили. Тобто це є пожива для інтенсивного розвитку кореневої системи. Там нема азоту, ну, там азоту мало, але там висока кількість органічних кислот, яка стимулює кореневу систему. Є самий простий рецепт – 10 літрів води, 10 сухих дрожджів. Ну, там інша кількість по львівських дрожджах. 2 столові ложки цукру, є різні рецепти. І 3 години настаюєте, можна поливати їх. Ну, тобто, і ви розводите 1 до 5 і поливаєте рослини. Я навіть вам привів приклад. Є такий, можливо, знаєте, в Білорусі Іван Руський, він видав книжку. І от я попросив мені 3 роки назад, да, білоруси сфотографували, як я оплатив, і вони вислали один із рецептів. Тобто, як він рекомендує використовувати ці дрожжі. Чим, ну, я довіряю Івану, він працював в лабораторії, дивився, як вони впливають, і ну, ми не працювали з дрожджами, тому що це не можна перевести на великі господарства, це такі маленькі присадини. Я бачив дуже хороший результат на розсаді. Тому, коли ви вирощуєте розсаду, дрожджі вам в помощь. Ви не можете, вам, ну, це ви починаєте в лютому, наприклад, вирощувати розсаду, в цей період, ну, немає ніякої органічної маси, там великій кількості, а дрожджі завжди є. Тому використання дрожджів, вони є хороший стимулятор росту, і вони формують здорове рослини. Тепер є ферментація. Я знову використав ChatGPT, тобто він мені допоміг. Я в принципі, про ефективні мікроорганізми читав, практикував і досліджував. Тобто мені було цікаво. Тобто, і сам підхід, і маркетинговий підхід, і, як би це сказати, і технологічний. В принципі, там набір різних бактерій, грибів і корисних організмів. В основному, якби коли наші науковці брали багато ЄМ препарати в Україні, за кордоном, вони казали, ми бачимо молочно-кислі бактерії, ми бачимо там дріжджі, і ми ж і бачимо різних штамів, і бачимо ще там 2-3 якихось корисних елементів, які працюють. Ми не бачимо там щось надзвичайного, ефективного. Окей, може бути, але, ну, перше, якби, чим цікаво, тим, що дана технологія, вона проста.
Я не згоден з деякими позиціями українських компаній, які продають ЄМ мікроорганізми. Чому? Тому що, наприклад, коли я спілкувався з європейцями, ми розказували, які компанії ви купуєте для того, щоб купити ЄМ препарати, які краще, щоб вносити по листю. Вони не розуміли. Вони кажуть, ми купуємо ЄМ закваски і самі виготовляємо ЄМ пиво. Вони називали це ЄМ пиво. Я не міг зрозуміти. Вони кажуть, так як пиво вирощує, у них ну, багато хто люблять ставити собі, робити пиво, ну тільки це трошки. Ми робимо самі це. Тобто, коли я звернувся в декілька компаній, які вирощують ЄМ, говорю, дайте мені закваску. Вони сказали, що японці забороняють. Я вислав 3-4 посилання на європейські, американські сайти, які пока там прямо пишуть, є маточна або є закваска. Тобто це є первинна сировина, вона чиста, вони дотримуються. І далі люди вирощують собі ЄМ препарати в тій кількості, яка потрібна. Чи для, наприклад, компосту, чи для листя, чи для покращення ґрунту. Тому, в принципі, це правильно. Даже от хлопці Віталій Логує, про якого я згадав, який зараз воює і звільнює свою нову каховку. Він казав завжди, я купляю ЄМ маточний чистий в Австрії, роблю там по їхніх технологіях розведення і далі виготовляю препарати. Якщо ти хочеш, в принципі, нема проблем, я тобі даю там для там певну кількість маточної розчину, але знай, що ти зможеш всього раз розвинути, бо потім уже в твоїх умовах неідеальних попадуть інші бактерії із повітря від тебе, від рослини, і там ти вже на наступний раз не отримаєш чисту сировину, тому що в них була лабораторія, ми відслідковуємо, що то в тих маточних розчинах, які ми отримали і при розведенні дотрималась ті корисні елементи, які нам рекомендувала австрійська компанія. Тому я брав, і в принципі ми отримали хороші результати, ну і це дозволяло. Тепер перейдемо. Ну, я думаю, що про ЄМ препарати ви чули. Це розробник японців. Різні легенди є, тобто, що він досліджував, щоб відновлювати ґрунти від ядерного удару. Не знаю, так написано на сайтах. І от він побачив, що один із субстратів, які він приготував, він показав найкращий ефект. І вони створили от свою підхід. Дуже багато в тропічних країнах, в Індії, В'єтнамі, Лаосі, ці всі країни, вони беруть ці препарати, багато компаній продають їм ЄМ-закваски і дуже багато семінарів. Я взяв, зразу кажу, що в презентаціях ви можете Віталія отримати, там є посилання, де я брав джерела, щоб ви розуміли. Я взяв один із сайтів американських, тобто, для того, щоб показати, як от їхні рецепти. У мене є свої рецепти, їх покажу. Ну, в основному мені Віталій Лого допомагав, і я знаходив декілька рецептів в різних джерелах і експериментував. Мені було завжди цікаво. От вони кажуть, такий рецепт, ви берете ЄМ 20-25 мілілітрів, берете мелясу, дуже часто вони використовують, і в компаніях, в іноземних продається зразу набор. Там сама ЄМ, закваска та меляса. Розводите в півлітрові пляшки, вони кажуть, залишити 5 см зверху. Ну, реально, як воно починає бродіти, воно надувається, в нас лабораторія раз зірвалася. Така, тому залишайте завжди більше, тобто, і кожен день слідкуйте, щоб пляшку у вас не роздулась. У мене було, що я відкрив, а воно, як знаєте, як шампанське, просто така надута, і ти вже розумієш, що ти зараз відкриєш і будеш весь в цьому субстраті. Ну, субстрат дуже гарно пахне карамеллю, знаєте, це просто надзвичайно. Да. І от ви повинні, вони кажуть, тут закрити, і щоб процес відбувся. В цей період іде інтенсивне виділення метану, тобто з надлишком азоту, і вуглекислого газу. Ви повинні періодично спускати і давати можливість розвиватися. В залежності від того, які ЄМ препарати ви берете в компанії, вони предлагають одні, наприклад, для розкладання побутових відходів, інші для приготування компостів, інші для внесення по листю. Там є чіткі рецепти. Знову ви бачите, що розведення 1 до 20 і використання протягом тижня. Ну, такі їхні рецепти, в принципі, якщо ви хочете, щоб далі бактерії жили, вам треба постійно його кормити. Ну, в Каленяка Андрія ми також брали ЄМ-препарати і ставили бочки, а щоб вони не взривалися, ми не встигали. Ми просто спускали їх в погріб, і процес ферментування повільний.
І ну, це все продовжує. Тобто це один із рецептів. Тут побудований на як працюють американці. Ну, от рецепт, який мені дали один з американців, він каже, бери 10 літрів, бери 150 закваски, меляси плюс 14 днів і от вносиш застосування 20 літрів на гектар на 200 літрів води по листу. Тобто отакий рецепт дуже простий. В Україні дуже мало меляси. Ми використовували в одному господарстві цукор та борошно. Ну, горохове борошно, да? Ми брали горохове борошно і замішували для цього, щоб процес був. Дуже класно, воно теж пахло, тому що ну, меляси якби були проблеми. Получали той самий ефект, вносили по листю, листя ну, реально воно хорошо впливало. Плюс, чим цікавий робота з мелясою, ну, зразу скажу, ви не получаєте забруднення якимись речовинами. Тобто воно чистесеньке, і ви можете спокійно працювати в каплях. Тому ми тоді закупили 100 літрів меляси і готували препарати і вносили в каплю. Тобто вони спокійно розводились, не забивали каплю, забруднювали каплю, бо все одно капля забруднюється, це все одно бактерії вони мали, але раз в місяць ми промивали її, і в принципі сам емітор не забивався. Тобто технологія проста, но потребує постійного процесу роботи. Тобто треба поставити місце, щоб можна було зливати, підготовити бочку, слідкувати за температурою, постійно, щоб була одна людина відповідальна, яка перевіряє з pH-метром, чи готовий. І мій рецепт дуже простий. pH-метр, як тільки вам pH-метр показав 4,5, ви бачите, що бродіння закінчилось, ви можете використовувати дану субстрат для того, щоб використовувати в поли. Плюс у нас була одна з проблем. Вода була pH 8,9, і це ми розуміли, що така вода не дуже корисна для рослин, навіть коли ми вносили велику кількість органічних добрив, вони були недоступні. А нам треба мати воду 5,5 або 6,5. Це ідеальна вода, яка допомагає кореневій системі вбирати різні елементи. Є складніший процес ферментування, є це послідовність, поступовість. Це приблизний рецепт, ну, він такий простий. Віталій Логов, який сказав, просто ну, я тобі даю щось просте, тому що тільки я тобі дам ускладнення, ти виготовиш неякісний препарат і можеш привести до того, що його треба виливати. І в мене був приклад, коли я приїхав, в них запах, ну, говорю, що це таке? Ну, от технологічно ми прозівали, і зараз ми пускаємо на... У них компостна яма була, туди ми виливаємо препарат, тому що він неякісний. Тобто, але в них була лабораторія, вони постійно слідкували. Цей простий рецепт. Перший етап – ви берете 200-літрову бочку, заливаєте 50 літрів закваски, даєте 10 кілограм подрібної трави. Траву вони використовували конюшину, вона швидко розкладалася. Закриваєте на 3 дні, відкриваєте через 15. Тобто у нас йде анаеробний процес, тобто безкисневий. В них був процес із аеробний, але він більш складний. Я вирішив його надавати, так як люди можуть ну, неякісно використовувати, і потім будуть проблеми з кореневими гнилями. Я би цього не хотів. Другий етап – це вони знов ці самі 200-літрові, знов додають 10 кілограм трави. Ну, це 2 відра, ви розумієте, приблизно. Подрібно, ну, знов конюшини, знов відслідковують і дивляться, як іде інтенсивне бродіння. І третій етап, вони додають знов трави, і після цього вони використовують 10 літрів нага в полив або 0,5 однопроцентний рослин. Це для листового внесення. Якщо ви будете використовувати для каплі, в принципі, вам треба буде також розраховувати. Там трошки інші розрахунки, треба розуміти відповідно до кислотності. Я завжди рекомендую їм препарати, якщо ви хочете в каплю, розраховувати, щоб кислотність у вас була відповідна. Це треба розраховувати індивідуально для кожного господарства. Ну і от приклад з американських сайтів, як вони показують їхню технологію. Ну, я задав їм компостування, їм препарати. Ви бачите, що справа от у нас є, як виготовити знову меляса і закваска, отримуємо препарати і вносимо їх, і зберігаємо, і вносимо для того, щоб
по листу. Їх правильно треба зберігати. Знов є один момент. Ви повинні слідкувати, щоб процес ферментації був закінчений. Це значить, що у вас не виділяються гази. Бо якщо у вас буде виділятися гази, ви, а це ви побачите від того, як буде ємкість, наприклад, бочка або пляшка, або от такий, баклажка, я не можу згадати, вона буде надуватися, це говорить про те, що препарати не закінчені ферментувати. У вас є пожива для бактерій. Дуже часто, якщо вам кажуть компанія, ви слідкуйте, щоб не надулися препарати, це значить, що вони поспішили і вони не закінчили ферментацію. Їжа залишилась. Насправді повна ферментація, у мене товариш 20 років цим займався в інституті Шевченка в кафедрі біології, він казав, якщо препарат здувається пляшка, це значить, що компанія не дотрималась технології, вона раніше їх упакувала, відправила на продаж. Препарат нормальний, він буде просто стояти і не надуватися. Це треба, щоб процес ферментування був закінчений. Часто дуже важко це навіть в біозаводах це зробити. Вони починають ферментацію під сезон і тому рекомендують дотриматися. Це не значить, що це є проблема, цей препарат буде ефективний. Просто треба пам'ятати, що їх треба зберігати в таких ємкостях, в таких місцях, де нема високої температури. От ви бачите такі пропозиції, що ви постійно витрачаєте, щоб вийшло надлишок аміаку і метану. От приклад, як використовують рибу. З рибою я не буду розповідати, як це ферментується. Я хотів попробувати, але боюся, що цей запах, який буде від ферментованої риби, буде неприємний для моїх сусідів або рядом. Тобто Хью Ловел нам розказував, навіть є рецепти, можна використовувати рибу, там дуже велика кількість, особливо жирна риба, дуже велика кількість азоту. Є прямо компанії, які виробляють азотне добриво, рідке для внесення в корінь. І навіть якщо ви візьмете серйозні компанії американські, вони завжди, коли роблять суміш, бакову суміш для поливу або для оприскування, або інокуляція насіння, там завжди є ферментована риба. Якщо хтось захоче і має таке натхнення, можна спробувати, можу дати рецепт, але дуже обережно, тому що можна отримати не дуже хорошу речовину. Але є отакі от рецепти. Тепер їм відро, мені сподобалось. Ми десь років, Віталій мені щось за ЄМ-відро розповідав, і я говорю, так давай попробуємо. Я собі купив і давай експериментувати. Це було років 5 назад, потім я кожен рік там закладав різні субстрати, дивився, як воно працює. І от цей рік також мені знадобилося речовини для стимулювання йошти, ми посадили в велику ємкість, і нам треба було, щоб вона укорінилася, хороша коренева система. Я згадав, що є, в мене є відро, тобто я можу спокійно закласти, воно має цікаву структуру, в нього є декілька ємкості. Чим цікаво, тут, де у вас бачите злив, в нього є ємкість для того, щоб збиралася вода, бо якщо ви просто відро поставити туди, наприклад, накидати рослинних залишків або залишків з кухні, вам дуже важко буде зливати. Тобто воно буде забиватися, буде мутне. Це ідеальне рішення. Вони просто взяли декілька цих можливостей для того, щоб вода збиралася окремо. І чому в пакет? Тому що коли ви кладете в пакет, ви забираєте кисні і ви піднімаєте температуру, йде інтенсивне розкладання. Що я роблю? Я поставив його на тиждень, я поставив трошки, коли було холодно, процес був дуже повільний, і я якраз взяв траву, в мене не було іншої, я взяв траву пирій. Тобто воно дуже, я потім додавав відходи з кухні, ви можете бачити, і постійно додавав. Через 2 тижні у мене появився от перший такий розчин, бачите, мутний. Це говорить, що процес розкладання є. У мене не було ніяких препаратів, якби десь я бачив Bacillus subtilis на фітоцид, додавив би, процес би був більш корисний, якось то полінився піти десь купити, і в мене от получився такий розчин. Це перший розчин, я його зразу почав підливати під рослини, тому що мені треба було, щоб
коренева система розвивала. Тепер я кожні 3 дні просто дивлюся, як воно розкладається, заливаю туди води, воно стікає, і я використовую на маленькі свої рослини. Далі я покажу, як це можна зробити на великі розміри. Ну от, ви бачите, як європейці, як вони використовують, вони кидають ЄМ-відро, підсипають рідку фракцію ЄМ-препаратів, і от получають такий кубік, і з нього вже там створюють якусь таку маленьку грядку для вирощування. Дуже багато різних підходів можна почитати, це залежно, що вам потрібно. Якщо вам треба компост для того, щоб там заглибити, або це ви можете використовувати такий підхід. Мені завжди треба насправді рідка фракція для того, щоб стимулювати кореневу систему. Тому я використовую ЄМ-відро для отримання рідкої фракції, щоб ферментація, от розкладання всіх рослинних рештків або поживних середовищ бактеріями було і давало мені оцей стимулятор росту. Тепер ті рецепти, які я розробляв, дещо працював, вони були пов'язані з тим, що в деяких випадках фермерам треба було або вже, або чогось не було, або було чогось обмаль. Ну і ми ферментували. Наприклад, меляси мало, цукру багато, і тоді ми, от бачите, рецепт. Да? Тобто рецепт різний. Я не кажу, що вони ідеальні або вони правильні. Тобто, ну, є всі. Ми беремо 100-літрову бочку, закладаємо туди 2/3 рослин, тобто, ну, різних. В принципі, фермери завжди отаке, ми скушували, що є, бажано подрібнити. Ну, якщо не вдавалось подрібнити, то ми дрібнили частину, а частину не дрібнили. Якщо видрібнити, це дозволяє бактеріям більшу площу охопити для того, щоб поїсти. Друге, ми додавали ЄМ-препарати. ЄМ-препарати були маточні. Це давав Віталій Логов, я в нього брав постійно, я просто дай мені маточні. Ну, ти на одну закладку, потім не використовуй, бо вже, ну, буде, може бути неякісно. Тому я для кожної закладки я брав у нього маточні, додавав. Бувало більше, бувало менше. Ну, цей рецепт був побудований на тому, що у фермера не було багато грошей, ну, і ми купили менше маточного розчину. Була в нього борошно гороху, залишки гороху були від продажі, він перезробив, ну, а-ля борошно, це було просто побито крупорушкою, ми додавали меляси, і, в принципі, він собі спокійно вносив по листю. Знов температура від 16, тут ми закривали кришку, старалися, щоб було без доступу повітрю, але періодично відкривали для того, щоб вийшов наближчий камінь. Ну, ці рецепти, вони такі, в принципі, ви отримаєте презентацію, можете подивитися. Наступний, це, в принципі, ферментація соломи. Знову, ну, вийшло так, що от в людини велика кількість було старої соломи, і ми просто взяли, закидали 1/3 бочки старої соломи, залили воду, додавали трошки більше ЄМ препаратів, повна бочка води, трошки борошна, трошки меляси. Чому? Коли ви даєте поживне середовище, це добре, що я згадав, поживне середовище ЄМ препарати, вони починають їсти спочатку саме просте. Саме просте у нас є меляса. В процесі поїдання меляши вони потрошку під'їдають борошно, гороху або сої, а потім починають під'їдати соломи. Ну, насправді це відбувається одночасно, просто щоб ми розуміли, що нам бактерії треба, щоб вони постійно їли. Тобто так само, як ми хочемо там 2 рази в день їсти, хтось 5 разів. Ну, тобто в кожного свої потреби. Так само, тому що в нас всередині бактерії, вони кажуть, дайте їсти. І ми ходимо і, ну, там щось їмо. Або білкову їжу, або вуглеводну їжу, або жири, ну, або варимо, або йому суху, або йому зелень. Тобто ролі не грає. В залежності від того, що ми їмо, такі бактерії у нас і розвиваються в кишечнику. Тут так само. Чим мені цікаво було ЄМ, тому що там набір був, і я, в принципі, хлопцям із Нової Каховки, Organic Synthesis завжди вірив, тому що, ну, я бачив, як вони зберігають ці препарати. І вони показували, да, в нас не біолабораторія, супер, але ось так і так. І вони дотримувались тих норм, і там були різні компоненти. Плюс вони проводили досвід в агроекології, це найбільше органічне господарство, мабуть,
найдовше, воно одне з перших сертифікувалося ще в 90-ті роки і працювало в Швейцарії. Вони закладали велику кількість дослідів на полях і показували, як впливає на стимуляцію кореневої системи. Але є одна річ, якщо у вас пішли хороші дощі, дощ вирівнює, ґрунти в Полтаві дуже хороші, і сама агроекологія використовує велику кількість хорошого компосту, багаторічних трав, тому там ефективність була не така висока, як хотілося б. На бідних ґрунтах, ну, на ґрунтах, які деградовані, які втратили свою біологічну активність, ну, ЄМ-препарати будуть показувати високу ефективність. Ну, на другий препарат, це я хотів розвести сінну палочку. Я взяв за основу солому, два препарати бактофіт і фітоцид. Вони в складі, вони різні, мають різну кількість, різні штами, і щоб мати сильний штам, а бацилю субтіліс мені потрібно був для теплиці, для того, щоб отримати, ну, один з найкращих фунгіцидних препаратів біологічного походження, бо ми так давали багато, бувало навіть не 10, а 30, 50 літрів на по листу, тобто для того, щоб грибок не розвивався. Ну, і також ми дивились, я брав 14 днів, ну, знову, ферментація 14 днів, це умовно. Тут треба сама проблема в цих всіх процесів ферментації, треба навчитися самостійно визначати. Оце не можна передати онлайн, це треба просто, ну, пожити, попрацювати, подивитися, як це відбувається, подивитися колір, подивитися запах, подивитися смак, ну, смак мається на увазі, ну, візуальний, і ви зрозумієте, що це готовий препарат і він здоровий чи ні. От, ну, це працює. Тобто є отакий рецепт. В принципі, ну, від, знову, Андрія Каленяка ми робили велику кількість його. Він спочатку сумнівався, а потім сам вже робить уже років три. Має такий досвід. Ну, витяжка з крапиви, знову, є різні рецепти. У нас бувало так, що розкладалось повністю за 3 дні, а бувало за 10 днів. Знову є одна особливість, тут менше треба крапиви, і ця пожива дуже активна, дуже обережна. Буває, ви даєте скільки поживних речовин, що ви отримуєте величезне листя, а потім у вас цвіт не утворюється. Тому дуже треба обережно використовувати. Тут, в принципі, я прочитав, що можна додати біодинамічний препарат валір'яну. Це не мій рецепт, ми так не робили, але от часто рекомендують. Крапива дуже ефективна, можна взагалі ставити декілька бочок, один з крапивою, другий, наприклад, з конюшиною, третій з травою іншого складу, а четвертий, якби, перемішаний. Тоді ви отримаєте різні субстрати, які будуть мати різний ефект. Ферментація з борошном. Ми раз заклали, ну, в принципі, не дуже високий ефект, у нас не було меляси, ну, ми поїхали, просто взяли борошно і перебили його, і теж заклали. Не так інтенсивно розвиваються ЄМ-препарати на борошні, тобто була така маса, ну, але нам треба було даний препарат для того, щоб зменшити кислотність, а трави не було, ну, от цей рецепт спрацював. Ну, я би рекомендував його останню чергу, якщо хтось хоче спробувати, може просто закласти в банках, от, знаєте, як банки з кришечками для вина. Ви можете взяти, попробувати і подивитись. Я одне время, у мене були банки для вина, я і одного разу собі під стіл просто понаставляв різні субстрати для того, щоб подивитися. Мене було де, просто під столом у мене стояли банки з різними субстратами, я дивився, які розчини, які pH, як вони приготувалися. І, в принципі, там за дуже короткий час можна зрозуміти, який субстрат для вас підходить. Ну, такий цікавий експеримент, це коли ми хочемо, додаємо додаткові речовини, і ми хочемо отримати збільшену кількість поживних речовин. Це коли ми, крім того, що ми використовуємо розчин солоду, ми використовуємо попел, ми використовуємо доломіт, це для того, щоб отримати витяжку із попелу та глини. Експеримент був на дуже бідних ґрунтах, пісок, і нам треба було в каплю велику кількість калію і кальцію.
давали, но в чому проблема? Тут велика кількість надо було ЄМ-препарату. У нас одна бочка була, де ми робили велику кількість ЄМ-препарату, велику кількість, і постійно змішували і фекальним насосом перемішували. Тобто ми закидали туди вже ЄМ, бачите, розчин соломи ЄМ, це робоча назва, тому що в нас якраз попередня слайд, якраз ми на соломі напрацьовували велику кількість ЄМу, заливали в 100-літрові бочки, ви бачите, 30%, додавали туди всі ці речовини і за допомогою фекальних насосів інтенсивно перемішували. Це відбувалося таке інтенсивний рух. В цей період там калій, фосфор, який ми могли витягнути, ми доставали і вносили в каплю. Знову, треба акуратно, щоб воно все осіло. Тобто ми обов'язково гумат калію додавали в кінці для того, щоб отримати і гумати, і ЄМ, ну, такий комплекс. Ну, працювали, я би не сказав, що ну, ми не так, ну, фермеру потрібно постійно це робити, якщо він хоче отримати, ну, хороший чай. Вірмій чай, ну тут я вже, це вже не є ферментація, це вже виділення, але коли ви робите вірмій чай, ви не завжди витягуєте всі поживні речовини, тому що у вас вода буде лужна. А в лужних воді ви не всі елементи вимиєте. Якщо ви додавите туди розчин ЄМ-препарату, а ми знову, у нас була бочка окремо, де ми напрацьовували велику кількість ЄМ-препарату, і ми просто інтенсивно перемішували оцей вермічай, використовуючи фекальний насос. Це взагалі ідеальне рішення. Вийшло так, що мені німці подарили, як вони роблять і перемішують от з іншим препаратом, ну, іншим приладом. Ми їх з Віталією зробили в Україні, потім зрозуміло, що це треба чистити, ну, мучитися. Я думаю, ну, що ж придумати? І от одного разу побачив, як працює фекальний насос, думаю, о, ми його кинемо в бочку, він все це там переб'є, як навіть є фекальні насоси з ножами, туди можна кинути і компост, і він там отаке буде робити. Реально там витягував, треба тільки, щоб воно осіло і хорошо фільтрувати. Тут можна отримати ідеальний вермічай. Ну, зразу кажу, що буде велика кількість частинок ґрунту, і в каплю воно не буде якісно працювати. Тому треба робити це в оприскувач, і капля в оприскувачі повинна бути велика. Або, якщо ви маєте фекальний насос, і він у вас довгий шланг, ви можете, зробивши рівчаки між рядками, кинути просто шланг і дивитися, як він розтікається. Ну, така технологія може бути. Ми раз і два попробували, но треба ще допрацьовувати. Так, гумі-реактор, ну, я вам знову посилання, є розробник, я не знаю, чи він зараз в Україні, дідусь, унікальна дідусь, знаєте, от є декілька таких унікальних людей, як Розум, да, який придумав свою перевернуту компостну купу, ну, я так називаю, тому що він просто, якби, зробив хороше рішення. Із, да. Є отакий людина, яка придумала гумісток, тобто він на великих об'ємах зробив те, що якби я не міг. Тобто ви можете пошукати, почитати. В чому суть? Ви бачите от, оцей, я думаю, ви бачите, як я показую мишки, ручка така, да? Це величезний контейнер, він шифера, де він наклав велику кількість рослинної маси, і вона розкладалася, вони його з помощью шланга зливали. От ви бачите, як внизу стоїть кранчик, відро, і вони получали, ну, саме дешеве добриво, яке можна отримати, стимулятор росту. Там знову відбувався ферментація, тобто розкладання органічних решток, органічної маси, поживне середовище бактеріями. Я от приблизно показав, як це виглядить в розрізі бочки. Мені донька намалювала років 3 назад. Ну, от ви бачите, тобто в чому заключення? Все приблизно однаково, що в Єврокубі, що у цьому такому зроблений із шифера таку ємкість з пленкою, з бочкою буде простіше. Тобто, що ви робите? Вниз бочки ви накладаєте або шифер, або, ой, не шифер, вибачте, камінчики різні, щоб створити фільтрування. Обов'язково там, де кран, вам треба поставити якийсь фільтруючий ємкість, щоб сюди нічого не забилось. Тобто, щоб чиста водичка. Бо якщо заб'ється кран, ви потім не поремонтуєте. Ви повинні створити, щоб кран тут, де у вас входить вода, не забивався. Ну, по суті, це ємвідро частково.
Потім ви накладаєте на ці щебенку, ви накладаєте декілька шарів, наприклад, або плівку. У нас одного не було нічого, ми просто поставили плівку і пробили його гвістками, і вода фільтрувалась через цю плівку. Можна покласти агроволокно, ну дуже не дуже щільне, дуже ну обережно, тому що деякі агроволокна дуже щільні, вони не пропускають воду. Вам треба, щоб відбувалося. І зверху ви накладаєте різну рослинну масу. І поступово їх поливаєте, вона починає розкладатися, і у вас спочатку буде йти такий світло-коричневий колір, а потім навіть темний. Ну, от ви бачите, тут маленьке. Є особливість, треба підняти, щоб ви внизу могли поставити відро. Дешево, сердито, одна з компаній, вона залила площадку, зараз я скажу, 3х10. Ну, тобто ви розумієте, така площадка, вони зробили бетонну з нахилом, насипали щебенку, кинули туди плівку і зробили бортики з шифера. Вони отримують безплатне добриво на 20 гектарів. 20 гектарів, ви розумієте, що це. В них ще 120 гектарів зернових культур, вони там льон вирішують, а 20 гектарів у них різних культур. І коли вони відправляли оці витяжку із самих оцих, те, що стікало, вони були здивовані, що вони казали, вибачте, у вас титра триходерми в 3 рази більше, ніж в тих біозаводах, які у нас працюють в багатьох компаніях. Вони кажуть, ми нічого туди не дали, ми тільки перший раз туди залили все, що було на ринку. Потім те саме вони сказали, а їм потім кажуть, знаєте, у вас аверміцинів велике. Це аверміцин – це препарат, на основі який, з якого виготовляється актофіт. Вони кажуть, не знаємо, ми взагалі не розуміємо, звідки він з'явився. І в них, по суті, така активність була і цих гуматних препаратів, і самих активних, що в них хвороб не було. І що саме цікаво, це в них карбонатні ґрунти, той, хто агроном, розуміє, що це ґрунти з pH 8,5, 8,9, де фосфор доступний було дуже мало. Так от, за 3 роки доступність фосфора збільшилась на 30%. Мені дзвонить агроном, каже, чуєш, ну ми ж не вносили ніякі азотні, фосфорні добрива. Я говорю, ну я не хотів вже йому пояснювати складні процеси, які відбуваються в ґрунту, бо це дуже важко пояснити. Я говорю, це ваш гумісток. Це та сама проста така технологія, вона може бути, оця людина, вона в країні агресора, вона зробила величезну ємкість для того, щоб формувати препарат. Ну, я глянув, яка це, там 10х10 було такий, яма величезна, вони на ніч закладали, скидали все, що є. Тому хороша технологія, в принципі, хто хоче, можна запустити для тих, хто там іде не на 20 соток, там, і на 10 соток, іде на гектари. Технологія дуже проста і дуже ефективна. Ну, і схеми, які, в принципі, я... Сейчас, Микола, я прошу пробачення. Я ж правильно понял, що таку технологію ти зробив якраз в родинному добробуті? Да, таку родинну, ми, ну, да, ми зробили... Там приблизно 20-30 кубов була вот эта большая ємність, куди вони складали всі рештки органічні, все це потім якраз водою проливали, і це все в бочки. І родинний добробут тоді робив аналізи, вони там... 5 раз робили в різних лабораторіях, він не одного разу патогенів не виявляли, бо ну, але страх їхній не дозволив їм використовувати. Хоча це було саме дешеве добриво, вони могли там нічого більше не купляти, просто використовувати. Ну, в каленяка, щоб ти розумів, вже 5-й рік. Він взагалі зробив там саме просте, вирив яму, кинув хорошу 3 сара плівки, скидає траву і зробив собі з одної сторони не просто стік, а величезне, як би сказати, поглиблення, туди вода стікає, в нього люди заходять, відрами забирають і розливають через каплю в теплиці. Там чері було просто засипано. Ну, зараз в нього погода не дуже хороша, бо холодно було в Львівській області. Він каже, що просадка на місяць. Ну, є така погодні умови Західної України.
Ну, от я рекомендував в одній компанії, ну, я не буду говорити, який, тобто ми поставили 4 бочки, тут 3, тут інша теплиця, Віталій, бо я не міг показати ту компанію, яка ну, це використовує, бо вони попросили не показувати схему, яку я робив. Ми зробили витяжку з попела, це завжди калій, а в них попела була немірено, там є питання, як чистити, ну, ми знайшли, як чистити, бо внизу треба завжди потім виносити цей попел. Витяжка з компосту, в них був якісний вермікомпост і компост, і витяжка з трави. І от витяжка з трави вони використовували замість підкислення води, тому що в них вода була 8,9. Ну, хто займається теплицями, той розуміє, що там не органіки фосфорної, ортофосфорної кислоти вливають немірено. Там і азотної кислоти, там, де... Уже обично, либо ортофосфорка, либо азотна. Азотна, так, да. Віталій, вибач, я давно просто неорганічним не займаюся, вже не пам'ятаю. Тобто є така штука, вони змішували і використовували для внесення. В принципі, саме складне, це треба фільтрувати, і ті капля, яка є, ну, не підходить, треба по-іншому трошки працювати. Ми планували з Віталієм в одному комплексі це зробити, но... не судьба. Так. А, ну і використання. Перше, що треба вам використовувати завжди, компост, ферментовані, це ранньою весною. Ви повинні, як тільки температура у вас плюсова, ви повинні дати бактеріям поживу. Ви можете що завгодно говорити, але якщо поживи немає, ви не зарядили, не проінокулювали ґрунт, у вас втрачається активність ґрунту. Особливо, якщо у вас, наприклад, навіть високородючий ґрунт, або в теплицю ви, ну, Віталія знає, про кого я, завезли тирсу, да? Класна штука, ви завезли тирсу, вона не розкладається, забирає вологу, і ви кажете, нічого не працює. Якщо ви додаєте туди велику кількість ранньої весною от ферментованої різних єм, не єм, різними, ви даєте поживу, вона з'їдає його. І дає поживу для цього. Тобто рання весна ви повинні завжди починати інокулювати, формувати середовище. Ну, якщо ви маєте хворий шлунок, вам дають часто приписують ферментацію. Вибачте, виключіть мікрофон. Юрій, виключно. Оприскувати по листу, ну, знову ви повинні чітко розуміти, якщо у вас бідні ґрунти, ви даєте по листу, ви створюєте ну, негармонійний розвиток. А внесення в каплі, якщо ви фільтруєте, це питання, от, ну, тут тільки робота з мелясою, щоб не було ніяких залишків, і треба обов'язково промивати каплю. Внесення осінню по рослинних рештах. Є форми, і от дуже багато єм ферментації. Ну, можна, в принципі, не єм, можна взяти, навіть зробити витяжку з хорошого вермікомпосту, дати туди поживу на рослинні маси, і ви получите хороший деструктор стерні. І внесення гною або компосту. В принципі, в мене все. Якщо є запитання... Віталій, скільки я взагалі виступав? Зараз, ти якраз півтори години. Час 40. Да, якраз вовремя вложився. В зв'язку з тим, що я бачу Людмилу Касьян, яка зараз за рулем їде і вглядається. Я хотів, Люда, тобі напомнити, що череп корови лежит до сих пор у нас, полностью ферментованный. Я позавчора все рога коров промывав, это череп коровы промыв, он полностью готов для твоей школы, и я жду тебя на поле фундука, да, чтобы мы с тобой вместе выбили рога, и я тебе тогда отдам голову коровы, череп. Віталь, ну якби ти знаєш, я сказав, що я ферментування тварин не буду розповідати. Ну, ти тут да. Про ферментацію черепа корови. Ну давайте, це не ферментація. Давай термін ти вже. Ну, смотри, я реально купив препарати японські, да, і сферментував, как бы, череп, який ми отримали з этой. Да. Давай я поясню нашим слухачам. Да, просто Люда попросила как раз череп для дітей, для школи, щоб був. І от я вчера его просто позавчера припрятал между досками. Они на мне звонит, говорит, все, собаки растащили. Поэтому собрали все в кучу, опять припрятали. И теперь это все ждет, пока Люда приедет. А она с березня месяца не едет. Все. А оно давай, все Виталь, ждет.
Віталь, дивись, давай я тобі поясню одну річ, знову термін. Я вначалі ти не слухав, видно. Ферментація кісток дуже важка штука. Тобто є кісткове борошно, воно заливається, але дуже повільно ферментується. Тому що для бактерій дуже довгий період. Чим складніша їжа, тим довше вони розкладають. Ну, давай так, якщо динозаврів, там кажуть, декілька мільйонів років, і ми знаходимо навіть ферментоване, не розкладені, то це процес, ну, дуже складний. А коли ти кажеш, що я ферментував, ти ферментував ті залишки м'яса, які залишились на поверхні черепа самого, там якісь ці речі. Да, бактерії дуже швидко з'їдають. Ну так, ну, згоден. Просто Рудольф Штайнер говорив о тому, що можна просто там рога корови или, наприклад, череп корови помістити в мурашник, і вони реально все виїдять і з'їдять, і виходить чистий череп. Но так как Люда просила быстро, то я реально положил в бочку и залил им препаратами, чтобы быстро все отсоединилось. Тоже оставил на месяц, на самом деле. Может быть, и раньше это было бы. Но вот позавчера у нас была инспекция Organic Standard, и я как раз занялся, это день земли был, и я вчера лопатывал фляден препарат, роги промывав, и черепом этим занялся. И понял, что он готов, как бы полностью блестит и уже готов. Но думаю, что просто так люди я не отдам, поэтому она придется ей отработать. Там рога мне помочь повыбивать, там что-нибудь порубить. Да, ну, да, на самом деле это долго. То есть, наверное, кстати, мурашник більше быстро справиться, чем М-препараты. Ну, о, добре, що ти нагадав за мурашник. От коли всі кажуть, що крапива дуже ефективно стимулює, насправді в крапиві мурашина кислота. І от Радко, він рекомендував, щоб ви, якщо ви хочете отримати найкращий стимулятор росту, ви берете мурашок, збиваєте, ну там забиваєте їх одну треть баночки, збиваєте і зливаєте. Ви отримуєте дуже сильний розчин мурашиної кислоти, який найкращий стимулятор для розсади. Ну так можна не робити. Він потім та через місяць йому там почали всі жалітися, що ж ви мурашок не жалієте. Він сказав, окей, берете там тряпочку, засовуєте мурашник, вони там лазять, і витягуєте тряпочку і теж збовтуєте. Ну, він робив ці аналізи по мурашиній кислоті, в нього там суперлабораторія. І це найкращий стимулятор. Ну, можна мурашину кислоту купити, вона продається дуже обережно і використовувати для стимулятора росту. Ну, знову, це стимулятор, він стимулює. Но ви повинні давати, створювати субстрати для розсади, для того, щоб посадити. Ну, може, колись ми попробуємо проговорити про те, як створювати субстрати в теплиці, готувати і для... І чому субстрати, які ви купуєте в магазинах, не завжди ефективні? Ну, я не буду наговарювати на три компанії, які виготовляють ці субстрати, але в більшості випадків там дуже, ну, дуже низької якості. Ви завжди повинні пам'ятати, що якісний компост треба додавати там 10-20%. Тому що в більшості випадків беруть просто перегнивший торф і кажуть, що це вже готовий субстрат, а там, ну, нічого немає. Це є проблема нашого ринку із субстратами, які продаються в магазинах. Тому що їх собівартість повинна бути дуже низька, магазини погано розраховуються, тому, ну, є така от профанація самих субстратів. Ну, в мене все... Смотри, я хотел добавить, что сама суть вот всего, что ты еще рассказал, ферментование, а до этого вот и компостование, это в принципе идея создания своих собственных добрив у каждого фермера. Но люди настолько ленивы, что им проще купить что-то, какую-то таблетку волшебную кинуть, чтобы она там что-то происходило, при том, что дешевле и бесплатнее самому себе делать. Но на это нужно тратить время, и как раз люди вот лениво пытаются что-то купить. А все производители любых, особенно минеральных добрив, они вообще против того, чтобы фермеры что-то все у себя робили сами. Ну, потому что это ломается вся технология и продажа всех препаратов. А в принципе, да, любым компостом, да, и ферментованием любой фермер может заработать себе самый лучший для себя доброго и средства защиты растений.
Да, якраз оце, Віталій, ти правий, тому що, наприклад, коли я дивився, ну, більше ЄМ поширено, тут японці хороший маркетинговий ход і хороше просування зробили, ну, і хорошу систему розробили. Тут, ну, якби є ідея, на яку вони нарощують. І в дуже багато країн, європейці, американці, вони люблять ферментувати, вони розказують, там, діляться. І вони роблять це самі. Коли ми пробували з Віталією розказувати фермера, що дивіться, вам треба раз в три дні просто слідкувати, що буде в бочці, зливати і додавати, ну це не працювало. Чому в Україні, я не розумію. Буває, вибачте за відвертість, компанія хоче купити літри, думає, що цього хватить, а ти відкриваєш дослідження наукові і кажеш, що, вибачте, ізначально, як досліджували цей препарат, і ефективність була там 20%, його давали не менше 10 літрів. І я там з одним людиною, яка дуже заслужена, він показував мені, от в мене виходить, я відкриваю його дослідження 98-го року, цього препарату, він один із перших, кажу, дивіться, ось дослідження уважаємого професора агрохіміка, який чесний до корня кожного свого точки зору. І я говорю, ви тут прописано 10-20 літрів на гектар дає ефект. Да. А ви кажете літр. Тому коли вам кажуть літр на гектар біопрепарату і ви получите там супер урожай, ну це не професійний підхід. Їх треба давати велику кількість. А це приводить до того, що фермер, якщо він якісно працює, він повинен робити сам. Чи ЄМ, чи бацилюс субтіліс, чи травні. Тобто, і в принципі, я вам показав уже намітки, як можна робити це на великі об'єми. Що гумі-реактор тут, ну, от, знаєте, це дуже хороша річ. Що бочки кубові або 10-кубові, це ролі не грає, або 5. Що дренажний насос, що дозволяє витягнути все. Що акваріумний цей компресор. По суті, тут треба просто не лінуватися. А це складніше, ніж у нас. Ну, в принципі, Віталій, я закінчив. Питання, так розумію, що Люда не задає, вона їде. Юрій теж, у нас мало сьогодні слухачів, я так розумію. Слушай, а я хотів тоді уточнити. От ти мені тоді об'ясняв сухое ферментування. Це коли не жижа, яка пахне дуже сильно на весь... Ти здесь розказував, да, про сухого? Да, там виходить, що давай, там виходить, що поняття сухого, ну, якби те все одно вологість повинна бути висока. Ну, да, просто, да, да. Я робиш... просто, що не жижа заливається водою, да. І стоїть бурліт і пахне на весь участок, а ти підливаєш води рівно стільки, скільки тобі треба слити. Ні, трошки в тебе буде, вода буде внизу. Ти повинен забезпечити, щоб люба органічна маса, це рослини візьмуть, або, наприклад, вони були зволожені. Або ти бекашу використовуєш, бекашу, да. То там ти, вона тебе волога, і ти повинен підсипати, вони потрошку їдять. Або ти береш рідку форму, ролі не грає. Те повинна бути, бактерії і гриби люблять вологу. Якщо воно висохне, вони виходять в спорову фазу. Ти робиш його, ну я би не сказав волого, просто ти, воно в тебе не в воді знаходиться. Вода може бути внизу, і ти потім зливаєш. Ну от я, наприклад, зранку залив пляшку, півтора літра в ЄМ відро. Вечором відкрив, воно стекло. Дивлюсь, нормально. Тобто я трачу на це, ну, хвилину зранку, хвилину вечором. Тобто компост я перемішую там кожен день, тому що мені треба інтенсивно. По 15 хвилин, тобто у мене куб звичайно. От така робота. Зрозуміло, що якщо об'єм, там трошки треба по-іншому робити. І, наприклад, якщо ви знаєте, в Казахстані весь хлопок вирощували в арик, це в рівчаках, коли вони воду туди пускали. І добриво туди так само пускають, тобто, ну, от, рідкі. Так само, як от ті, хто біогазом займається, в них велика кількість рідкої фракції, то вони під в них вимоги величезні труби, вони доходять до полів і розполивають. Ну, от в Теофіполі у нас там є господарство, цукровий завод, ще там біогазові установки, вони готують велику кількість рідини, ти не можеш її вилити в річки, тому що, ну, це буде екологічна криза. І тому вони вносять в поля. Називається бардавина. Вона теж має великий інтенсивний стимулятор. Ну і біогазова установка – це також ферментування, по суті, складання якихось решток для того, щоб отримати метан, який горить. По суті, от я зараз підписаний на ряд цих
різних груп в Фейсбуці, де азіатські країни, вони от ставлять різні, от ми привикли пластикові бочки для води, для ферментування, у них спеціальні пластикові бочки, біоферментатори, де вони засипають різні туди відходи, ну, в основному це відходи від тварин, а з іншої стоїть величезна така куля резинова, яка набирає метан. І вони використовують для спалювання замість дров, ні газу нема, вони спалюють для газових колонок. І це називається величезна програма Світового банку для того, щоб замінити пічне опалення, там, де жінки варять, на газове, тому що це дуже некорисно. В принципі, можна так само і в нашому в літній період робити біометан для того, щоб, не знаю, там, отримувати тепло, і ну, там це вже треба комбінувати. Ну, це все ферментація, грубо кажучи, розкладання органічних. Питання є. Да. З приводу мух, бо в мене дуже культурне місце, і воно має бути без мух ферментуватися. А мух? Вони завелись. Так, звичайно, мух? Собі мухи. Ну, дивись, з мушками тобі треба просто зробити так, щоб вони не літали. Мушки, комарі, вони відкладають яйця в цю сировину, ну, рідку фракцію, для того, щоб появились личинки і знову появились мухи. Ну, тобто це комашки або мушки. Тобі треба закрити так, щоб вони не мали доступ до води. Ти нічого не зробиш. Ну, тобто це просто вони шукають, де є пониження, де вода, вони відкладають яйця. Ну, у нас нема малярійного комаря, слава Богу. Да? Він є, але він не шкідливий насправді. Тобто він не той малярійний, що в Африці. Тобто це єдиний спосіб. Тобто, ну, ти повинна закрити його. Я пробував, ну, можна закрити його агроволокном, можна, я закривав землею, ну, і зменшував кількість води зверху. Ну, це погіршує ферментування компосту. Ну, але для мене це не критично. Ну, сусіди не дуже не жалуються, то й нормально. Я точно знаю, что Василь Чуба в Копылово ставит вот бочку, ферментует крапиву, сверху однозначно накрывается агроволокном или сетка малярийная вот такая вот, да. И кирпичами, и оно там, конечно, пахнет сильно, потому что происходит брожение, это бродилка, но за счет сетки мухи и комары не могут отложить личинки. Ну, там, де крапива, там інтенсивне бродіння, вони туди точно не будуть відкладатися, якщо ти там зноєм маєш, ну, з крапивою це. Можливо, з іншими речовинами трошки буде. Я на крапиві не бачив мух, насправді. Там інтенсивний такий рух, що просто більше всього, що коли вони відкладають яйця, вони швидко гинуть, бо там кислотність може бути низька. Ну, так. Да. Люда, у тебе є питання? Ну, да, я пробував землею закидати, в мене в компості, ну просто потім треба перемішувати, а ти додаєш велику кількість землі, ну втрачаєш якість. Тому, ну якби, така от ситуація. Я просто перемішую часто, от коли в мене, я перекидаю з одного краю компостера на інший, щоб пришвидшити розкладання, тому що так у мене навіть через півроку я не отримую полурозкладений компост, і в мене потім, ну, проблема є. Ну, і в мене є можливість, не завжди є можливість, в мене є. Я дивлюся, як воно розкладається. А є експеримент, коли я перемішую з травою, я її, ну, в мене є маленька там компостна куча, я її ріжу траву і перемішую з існуючим компостом невелику кількість, там мух нема. Так, пропоную завершати, тому що да, давайте все. Да, 2 години вже Микола все розказував. Да, тобто, ну, тут можна багато чого, ну, якби дуже багато досліджень і робота з середовищами різними. Ну, я це все називаю ферментуванням. Можна розводити якісь корисні елементи, ну, це треба реально займатися, і я вирішив, що біопрепарати для захисту я купляю,
А от такі речі можна спокійно самому робити. Ну, якщо там професійно треба взяти хорошу триходерму, я завжди беру 3-4 компанії, змішую різні штами і вношу в ґрунт. Якщо там мені треба по листу Bacillus subtilis, то я вже вирощую, якщо в мене є меляса, бо по листу треба велику кількість. От вони там вже почали рекомендувати, що по листу там 8-10 літрів на гектар. Якщо ви посчитаєте, скільки коштує, ну, реально це серйозне внесення. Там, тоді було до війни 150-200 гривень літр, а вам треба 10 літрів ввести. Ну, от зараз посчитайте, скільки ви вносите. А поставити бочку, в принципі, вона вас буде раз купили, і просто треба акуратно, постійно слідкувати. У мене все. А я хочу додати, як завжди, за біодинамічне землеробство. І фляден препарат, який Марія Тун придумала, є реально ферментним препаратом. Тобто внесення фляден препарата в компостні купи, от, в зелену масу, яка от, я бакаші додавав, дивився, М-препарати японські додавав, дивився, і фляден препарат, у нього дійство таке ж. Тобто, крім того, що внесення в ґрунт, він викликає якби натягування влаги. Второй его эффект обнаружили в 86-м році, когда Чернобыль взорвався, что он блокирует рослины поглинання радионуклидов и металів тяжелых. Вот. И оказалось, что это энзимы в нем, и он является аналогом М-препаратов. Поэтому вот можно просто фляден препарат робити себе или брати у нас и просто применять его вместо М-препаратов для ферментування компостних куб, либо зеленої маси, яку ви збираєте у себе, коли косите. Ну, вот. Чим цікаво фляден препарат, тому що ми, коли закладаємо його на довгий період, ми додаємо туди елементи. Компостні препарати, так. Да. Да, ми препарати, раз, і кожен з цих препаратів на цьому середовищі розвивається свої мікроорганізми. Це відомо, ви можете почитати, для кожного мікроорганізму є своє середовище. Коли ми створюємо середовище кожний з біопрепаратів компостних, потім додаємо, і саме головне, ми туди додаємо ще додаткові елементи, або бентоніт, або глину, або, скажи там... Ми доломітову муку додаємо. Доломітову муку, да. Яєчну шкарлупу. Яєчну шкарлупу, скарлупу, да. Да, це говорить, як цікаво, я ще скажу, мені це подобається. Ми тренуємо наші мікроорганізми їсти дуже важку їжу. І це значить, що в нас з'являються штами бактерій, вони хочуть жрати, вони дуже їсти. Да, вони хочуть їсти, вони швидко мутують, пристосовуються до того середовища. Ми їх натреновуємо бути спецназом такий, який готовий їсти. Коли ви його даєте в ґрунт, а він голодний, він починає інтенсивно розвиватися. Ну, от така емоційна штука, яка показує, що це краще. Тому ємки завжди використовують дуже легку їжу. Вони беруть мелясу, і у вас бактерії, які привикли їсти такі щось пухнасте, смачненьке, легеньке. А ми так, ну, по-чоловічому виховуємо їх в бочки, щоб вони були сильні. Але це ферментація насправді. Пам'ятаєте, ну, я знову відкрию перший слайд, щоб ми... Що таке ферментація, який дав штучний інтелект? Я спеціально даже посилання. Підписуйтесь. Ну, така цікава штука. Зараз я ще раз, щоб ви запам'ятали, що таке. І великий щі дає інформацію. Це прямо я собі підставився. На цьому хочу закінчити. Можливо, Віталь ще по вермічаю підготуємо якісь такі цікаві, якщо комусь буде. Ну, от я хотів по вермічаю однозначно. Може би, щоб ти здесь розказав, або, ну, давай вже, да, віддільно. Просто ще раз, коли великі території, і, звісно ж, от, наприклад, ми навіть робимо біодинамічний компост, то немає можливості цей біодинамічний компост рознести по території, наприклад, 25 гектар. І, звісно ж, тоді вибирається механізм, коли ми з компоста повинні винути всі ці мікроорганізми методом екстракції. А екстракція – це і є аерація, перемішування і вижимання, як би. І робиться вермічай. І потім подається в капельну стрічку і просто вноситься на великі території. Тому, да, да, ну, наверное, давай
да. Через там в следующий четверг, наверное, Микола Тодорук выступить. Потом давай, наверное, просто заверми чай за аэраторы, эти ферментаторы активные. Давай розкажемо, тому що Больші території. Саме головне, одну штуку, якраз ми сьогодні говорили з менеджером Юліт по її баченню. Я хочу нагадати, що використання гною посліду з водною витяжкою обережно, тому що дуже часто люди зловживають і вносять, і найбільше нітратів насправді є тими, хто в присадибних господарствах, де є корови, і вносять велику кількість різних витяжок. З гноєм і послідом дуже обережно. Велика кількість нітратів, і рослина вбирає, вона віддає плодів, а нітрати приводять до того самого ефекту, як ковід. Тобто вони погіршують наше насичення нашого організму киснем, бо вони зв'язуються з залізом. Це дуже важливо. Тут тому краще травні всі настої, травні з гноєм послідом, дуже обережно. Я просто хотів, бо це є така небезпечна штука. Все, Микола, дві години вже. Все, ура! Ти на одному диханні все розказав. Дякую, Микола. Дякую, було цікаво. Дивіться, я міг би, звісно, зараз закидати термінами біохімії, але вирішив навіть не загублятися, тому що це було б нецікаво. Тобто зрозуміли би там один-двоє людей, а толку би було мало. Давай просто подумаємо на следующую лекцію, наприклад, та розоб'ємо ідею, як із компоста буде максимально хороша ідея вермічая, тобто вижити максимально все микроорганизмы, бактерии и грибы в воду и уже водой как бы внести на большую территорию. Віталь, мы запросимо, є така жінка, вона з Херсону, вона виїхала перед окупацією, вона займається 5 років вермікомпостуванням. Вона готує і вона подається в багатьох грантах міжнародних, як от просування вермікомпостування. Тобто, вона просто така амбіційна, я добавлю там іменно як працювати з самим чаєм, що це таке, бо ми в лабораторії перевіряли його, тобто я розвію деякі міфи, а ця людина просто розкаже за вермікомпостування. Тому що я робив, звісно, на 2000 голів овець ми робили вермікомпостування, але там ніхто не буде розповідати, бо це комерційні розробки, але ми от все це від 2000 овець, вони давали 5 тисяч гною, ми робили, і продаються вони в епіцентрі, хороший компост, вермікомпост. А от Оксана, вона така дуже цікава, бо я не спеціаліст. Через четвер, тому що і тоді я можу включитися з маленькою лекцією по вермічаю, тому що там 15-20 хвилин, основні правила і все. І деякі розвію деякі міфи, щоб вони не утворювалися. Хорошо, дякую всім, хто зареєструвався, хто присутній. Тоді щасливо. Надіюсь, що Микола Биков роз'яснив многі речі по ферментуванню. Якщо запитання, Віталь, ти пиши, нехай пишуть в групі. Може, будуть запитання, ми, може, один якийсь день там зберемо всі питання і просто підготуємо відповіді на запитання. Все, щасливо. Дякую. Дякую. До перемоги. До следующего четверга. Все, щасливо.